На Росії чергова істерика, бо речниця МЗС РФ, відома алкоголічка Марія Захарова, відреагувала на підрив Кримського мосту. Не обійшлось без звинувачень, звичайно ж, одразу українського вищого керівництва в тероризмі. Далі я процитую цей брудний рот, потім по моїм губу обов'язково реакція київського режиму на розрушення гражданської інфраструктури свідчить о його терористичній сущності. Ну, Машенька, пізно, пить боржом і Крим, це Україна. Ти ж хотіла бути в Борисполі, я тобі на Бориспольську трасу і пропонував. Там в тебе ще є шанс.